З Воронцовської колонади знімають риштування. У мерії зазначили, що місця прилягання робочого знаряддя до колон також зафарбують. Крім того, проводяться роботи з облицювання декоративним каменем поверхонь стилобату та амфітеатру. Після демонтажу риштування у міськраді обіцяють розпочати і благоустрій прилеглої території. Реставрація колонади стартувала 2 роки тому. За цей час було виконано роботи зі зміцнення фундаменту, заміни стропильної системи та облаштування покрівлі, а також з відновлення штукатурного шару усіх елементів. Закінчити реставрацію планували ще до минулого Дня міста. Пізніше строки перенесли на грудень, а потім на травень 2019-го.